Тарас Шевченко, доля, Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дякав науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав і учився, і вивчився. А ти збрехала які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.